Людмила Білопольська про захід дізналася від знайомих на подібних змаганнях вперше. Інтересно, весело. Цікаво, весело. У мене син займався таким, тому я трошки в темі. Здорово, все добре організовано, цікаво, спостерігати здорово. А це Андрій Косневич, приїхав із Хмельницька. Автомодельним спортом займається з 1991 року. На змагання до Миколаєва приїздить по кілька разів на рік. Сьогодні привіз радіокеровані моделі. На виготовлення однієї машини витрачає 3-4 години на тиждень. Андрій презентує фірмову модель повнопривідну, собівартість якої близько $1000. Це модель з любителями внутрішнього згорання. Це модель з двигуном внутрішнього загоряння. Це апаратура передачі. Регулюється газ, гальми і поворот вліво-вправо. Це мотор-двигун внутрішнього загоряння. Це повітряний фільтр до нього. Шестерінки, коробка автоматична. Це бак, туди заливається паливо. Модель повнопровідна, тобто обертаються всі 4 колеса. Є система гідравліки, стабілізаторів тощо. Вона складна у геометрії і механіці. Верх зроблений з полікарбонату із пластику Алексана. Спочатку він прозорий, потім ми фарбуємо. В результаті отримується різнокольоровий. Андрій Журко разом з сином Валерієм приїхали з міста Покровськ Донецької області. Валерій – кандидат у майстри спорту. Автомодельним спортом займається 8 років. Сьогодні привезли 4 моделі. Ось цю «Формула-1» чоловіки зібрали за 21 день. Ділили ці розчути. Робили розрахунки, бралися якісь фірмові машини. Безліч машин було взято, з них було зібрано все найкраще та закладено в цю машину. Двигатель стандартний 21. Двигун стандартний 21,5 витка. Сервопривід брали звичайний, який ми знайшли, ну і регулятор вже фірмений. Вчора пробував на даній трасі і до цього пробував на інших трасах. Зараз вона мені більше подобається, так як замінили гуму на більш м'яку і налаштували машину під асфальт. Кузов зроблений з полікарбонату, робили форму під нього болванку. Після друкували, фарбували спеціально під Макларена 2019 року. Просто тому, що я за Макларен вболіваю. Головний суддя змагань Дмитрій Федоров розповідає про правила. До старту формуються групи. До старту формуються групи. Треба стартувати в своїй групі, потім в кваліфікаційних заїздах для того, щоб уникнути зіткнень. У нас старт роздільний, по черзі моделі стартують. Кожній моделі свій власний час зазначається. На фінальному заїзді всі вишукуються на решітку. Гідний приймає першу позицію, інші слідом за ним на відстані 2 метрів. І під час гудка всі повинні стартувати. Миколаїв є одним із ведучих. Миколаїв є одним з провідних в цьому напрямку і приймає, і організовує чемпіонат протягом 30 років. Моделі діляться на різні категорії. Основна відмінність – це моделі з електродвигуном і двигуном внутрішнього загоряння. Якщо розглядати кожну категорію, вони діляться на ще підкатегорії. Буде відбір по групам найкращих учасників, а завтра будуть фінальні заїзди. На чемпіонаті України у нас передбачено – переможець отримує кубок «Чемпіон України», медаль чемпіона України і призери, в тому числі, за 2-3 місце і нагороджуватимуться грамотами. Загалом на змагання зібралося 10 команд із 7 областей. Фінал відбудеться 12 липня. Ніна Булах, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.